Ми продовжуємо спілкування з народними депутатами, і в нашій студії вже є гість. Це позафракційний народний депутат України Юрій Бублик. Пане Юрію, доброго дня. Доброго ранку. Отже, День Збройних Сил сьогодні в Україні. Достатньо нова дата і для багатьох ще незвична, але це з жодним чином не применшує значення і поваги до тих, кому вона присвячена. Пане Юрію, кілька слів на початку саме стосовно цього. В першу чергу слова вітання всім захисникам. Приємно, що ми йдемо за європейськими стандартами, і в нас захисниками не є лише чоловіки, а й в тому числі й жінки. Мої вітання всім волонтерам. Вчора святкували їхній день. Знову ж, дякуючи тому патріотичному підйому, ми маємо лінію розмежування на сході, в Луганську, в Донецьку, а не по Дніпрові, про що мріяв окупант, про що мріяв Путін у 2014 році. І дякуючи мужності моїх співгромадян, українців, і тих, що зі зброєю пішли захищати вітчизну, і тим, що возили шматок хліба на передову, щоб не голодні бійці були, низький уклін. Пане Юрію, українську армію вже називають однією із найпотужніших армій, принаймні на європейському континенті, але певно, що в першу чергу мова йде саме про людський капітал. Наскільки держава належним чином захищає, звертає увагу і підтримує своє військо? Ну, до найпотужніших я б ще не відносив. Знаєте, в десятку за рейтингами європейських армій. А скільки ж тих в Європі країн? Так що в десятку це ще як перший номер буде тоді. Ми будемо прагнути. Але, звичайно, прагнемо. Знаєте, є у японській освіті така технологія виховання дітей, де говорять, що Японія – сама відстала країна, сама проблемна країна, сама бідна країна, і ви маєте дуже-дуже плідно працювати зранку до ночі, шановні дітки, для того, щоб нашу країну вивести з цього важкого стану. От там так, такі самурайські підходи, от тому я б тут також ще працювати нам дуже багато для того, щоб наше військо було най-най-най. От, звичайно, його земля і небо порівняно з 14-м роком, що ми отримали від режиму Януковича, розвалене військо. Я пам'ятаю, як ми в одній військовій частині взяли два БРДМи на реконструкцію. В Кременчуці мої помічники цим займалися. Почали робити, аж в чому справа? Коли в системі охолодження по відрові піску насипано в один БРДМ і в другий. Тобто це відверте було шкідництво, відверта диверсія. Отак готувалися до війни за часів Януковича. Тому в порівнянні з тим, що ми отримали в 2014 році те військо, і те, яке маємо зараз, звичайно, це земля і небо, і велика тут подяка, в першу чергу, українським військовим, які його формують, які його тримають, втримують. От, ну і, звичайно, не остання заслуга української влади, де в умовах війни парламент усвідомлює, чи виділяє чималі кошти на обороноздатність нашої країни. І було ухвалено чимало правильних законів, які посилюють і соціальний захист військовослужбовців, що якщо військовий там чи скалічився, чи віддав життя, то його родина має бути захищеною соціально на мирній території. І, звичайно, багато законів ухвалено, які посилюють обороноздатність нашої країни щодо і придбання і зброї відповідної, щодо укладення міжнародних договорів із нашими європейськими партнерами. Тому всім миром крокуємо до перемоги над московським окупантом. І сьогодні такі законопроекти є в порядку денному. Зокрема, безпековий блок наповнюють законопроекти про розмінування, прилеглу зону. Наскільки вони є важливими з точки зору посилення обороноздатності? Все, що подається комітетам з обороноздатності, ми підтримуємо парламентом. Все, що спрямовано на посилення обороноздатності і соціальний захист військових, я гадаю, набере необхідну кількість голосів. Тут потужна коаліція, яка не завжди має місце під час розгляду економічних питань. А що стосується обороноздатності, то, на жаль, патріотична більшість в парламенті восьмого скликання домінує. На щастя, п'ятої колони не так багато, але, на жаль, вона є. От, до речі, от цю оцінку цікаво перекласти на інше питання, можливо, головне політичне питання цього дня у парламенті – це денонсація договору про дружбу та співробітництво з Російською Федерацією. Чи будуть голоси під це питання? Ну, тут краще пізно, ніж ніколи. Це треба було зробити, як на мене, і щодо воєнного стану, і щодо розірвання всіх угод, щодо розірвання дипломатичних взаємин, економічних взаємин із країною-агресором, з країною-окупантом. Це треба було зробити в 2014 році, на початках агресії.
На жаль, тоді намагалися якось примиренням, дипломатичним умиротворенням порозумітися. На жаль, цього не вийшло. Війна продовжується, як ми бачимо, спалахи агресії періодично мають місце і в Азові. Тому я гадаю, краще пізно, чим ніколи. Сьогодні парламент набере від необхідну кількість голосів за розірвання, так сказати, договору про дружбу, яка може бути дружба під час війни. І всі ці угоди будуть ліквідовані. Я взагалі, я більш таких радикальних поглядів, ну не можна з ворогом ні товаришувати, ні угоди укладати. Тим паче Московія ніколи не виконувала тих договорів, які укладала. І хто вчив гарну історію, а хто не вчив, то підзаглянути, історики підскажуть, війна то триває не 5 років, війна триває 310 років від Батурина. І ми в тих чи інших фазах цієї війни перебували із нашим північним сусідом, таким неблагополучним. Тому треба все це зважувати. Гарні ініціативи парламенту щодо конституційного закріплення прагнення України до НАТО, до євроспільноти. Це правильно. Як на мене, якби цей парламент ще виконав місію внесення до Конституції позиції, як прописано в всіх країнах Східної Європи, які постокупаційних країнах, які були у тюрмі народів СРСР, де чітко прописано, що 91-й рік – це не здобуття незалежності, це відновлення незалежності, де чітко в Конституції має бути прописано, що ми є спадкоємцями Київської Русі, Козацької держави, ми є спадкоємцями Української Народної Республіки. Так, ми втратили на певний час державність до 91-го року, ми були окуповані, ми не є спадкоємцями УРСР. УРСР – це квазідержава, як фейк, який був створений окупантом. От такі в преамбулі мають бути речі от в Конституції нашої держави, щоб всі наступні покоління і діти, читаючи Конституцію, усвідомлювали, що в нас тяглість до державності ген-ген тисячі років, порівняно з Московією, який там 300 років. Так? От, ну. Тому знання історії – це міцний фундамент на майбутнє наступне. Пане Юрію, ви говорите, що ви є прихильником більш таких радикальних кроків по відношенню до країни-агресора. Якщо говорити про договірну, усю нашу договірну базу, чи усі такі документи необхідно розривати без огляду на можливі правові та практичні наслідки? От якщо говорити про ситуацію в Керченській протоці та Азовському морі, є відповідні договори, що робити з ними? Коли країна-агресор, Російська Федерація, а фактично Московія, бо вона поцупила в нас і назву, і історичні всі моменти, коли вона наплювала на всі норми міжнародного права, на всі позиції здорового глузду, добросусідства і так далі, ну я не знаю, про які договори можна вести мову. Як на мене, потрібно на весь світ кричати, що починаючи з 2014 року, що у нас війна. Частину наших територій окупували. Ворог не уйметься, ворог продовжує агресію, посилює агресію. Як зазначає президент, я гадаю, його слова не безпідставні, що на кордоні накопичена велика кількість живої сили. Вона ж не так просто там. Це якісь елементи тиску політичного, військового. Ну, не дай Боже, всі вони сюди кроконуть на нашу територію. До цього треба бути готовим і заздалегідь кричати всьому світу, в першу чергу звертатися до країн Будапештського меморандуму, як би там не було написано, що говорять, що вони не гарантували нам безпеки, а лише обіцяли ту безпеку. Хай Московія своїм словом і репутацією, авторитетом не дорожить, бо там немає ні слова, ні репутації, нічого людського. Але Сполучені Штати і Велика Британія мають дорожити своїм міжнародним словом, своєю міжнародною репутацією, якщо вони підписувались під Будапештським меморандумом, де Україна в 94-му році, третя країна по потужності ядерному, добровільно, безкоштовно віддала всі свої ядерні запаси, всю свою ядерну зброю. Ну, вибачте мене, ну треба хоч краплю совісті мати і Сполученим Штатам, і Великій Британії. Вони мають стати грізною стіною на захист України і всьому світу сказати, та підождіть, ми гарантували цим людям, що в них буде все благополучно в їхній хаті. Вон, в їхню хату прийшов окупант, то ми маємо допомогти їм звільнити свою хату, свій життєвий простір від цього окупанта.
Тому я не вірив би в ті договори, які є. Ви ж бачите, Московія не дотримується. В нейтральних водах спіймали наших, полонили наших військових і говорять, що вони порушили державний кордон Московії. От. В них завтра не з тієї ноги встануть, їм здасться, що державний кордон Московії проходить по Дніпру, будуть отут українців ловити. От. Ну, там здорового нема нічого, на жаль. Так Бог дав нам такого неблагополучного північного сусіда. Пане Юрію, хотілося б продовжити і підсумувати більш позитивною темою. Вже 7 грудня працівники місцевого самоврядування в Україні відзначають своє професійне свято. Ви маєте безпосереднє відношення до цієї сфери, працюєте у профільному комітеті. І цього тижня також був масштабний форум місцевого самоврядування. Скажіть нам, будь ласка, які питання сьогодні на порядку денному? Ну, в першу чергу слова вітання всім працівникам органів місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування – це основа буття українського життя, по великому рахунку. Місцеве самоврядування – це та річ, яка притаманна, історично притаманна Україні. Місцеве самоврядування немає на теренах Московії, бо там був цар, там були царські укази, там народ – ніщо. У нас же за часів Козаччини, за часів Гетьманщини козаки обирали собі і полковника, і гетьмана, тобто звідти тяглість до народовладдя. Тому, звичайно, приємно, що я і в цьому комітеті працюю, і потрапив до парламенту нашого з місцевого самоврядування. Звичайно, слова вдячності всім працівникам органів місцевого самоврядування. На них тримається той стержень, те народовладдя, яке, звичайно, воно ще не в тому, не на тому рівні, про який би мріялося, але це ж залежить від кожного нашого співгромадянина. Якщо він не буде байдужий, братиме активну участь у громадському, політичному, суспільному житті, пропонуватиме себе на посаду сільського, селищного, міського голови чи то депутата, ну, прагнутиме щось змінити біля свого двору, там, в своєму будинку, біля свого будинку. Так формується класна, красива країна. А красива країна починається з твоєї вулиці, з твого будинку. От це і є місцеве самоврядування. Звичайно, в форматі цього пройшов форум третій, дуже змістовний, цікавий, рівень йому такий був наданий, був присутній президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради. Приємно на цьому форумі ми почули слова інформативного характеру, що 15 грудня відбудеться Собор об'єднавчий, дай Боже. Ще одна так важлива дата. Так, от багато питань розглядалося. Прем'єр-міністр підбив підсумки першого етапу децентралізації. Це одна із успішних реформ в Україні. Наступний етап цієї децентралізації, щоб не залишили жодної білої плями на адміністративно-територіальному устрої нашої держави, що ті громади, які не визначилися, з якою громадою їм потоваришуватися, їх треба підштовхнути до ухвалення правильного рішення. Наступним кроком – це економічна потужність кожної громади, їхні родзинки, чим можна завабити туриста, чим можна завабити інвестора. Громади мають бути самодостатні. Також поряд з цим не потрібно задушувати міста обласного значення децентралізацією, коли об'єднані територіальні громади тісно задавлюють мегаполіси. Також потрібно укладати договори про співпрацю або ставати часткою цього мегаполісу. Багато питань піднімалися, слушних, над якими нам варто працювати. Пане Юрію, дозвольте долучитися до ваших вітань працівникам органів місцевого самоврядування. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Юрій Бублик, позафракційний народний депутат України, був гостем парламентської студії. Дякую.